Дорогі глядачі, якщо комусь з вас 20 років, це означає, що ви вже прожили 7305 днів. Якщо виповнилося 30, то прожито майже 11 тисяч. У віці 40 років статистично можна прийняти, що половина життя вже за нами, і за цей час ми мали 14 610 днів. А тепер важливе питання – скільки з цих днів ви добре пам'ятаєте? Більшість з них, на жаль, проминає, не залишивши нам жодного спогаду. Але деякі закарбовуються у пам'яті назавжди. Ви, напевно, пам'ятаєте свій перший поцілунок або кожен з перших поцілунків з новою людиною, але не пам'ятаєте, що сталося, скажімо, у середу 3 тижні тому. Швидше за все, також пам'ятаєте моменти свого тріумфу, здачу важливого іспиту, перемогу проти сильнішої команди або вихід на сцену, де, стоячи перед мікрофоном, щось продекламували чи заспівали. І на 100% не забуваєте деякі приємні безтурботні миті. Відпустка, пікнік на озері, нічні посиденьки біля вогнища в літньому таборі або запеклу гру в сніжки з сусідськими дітьми. У пам'яті так само надовго відкладаються шокуючі моменти. Наприклад, де конкретно знаходились і що робили, коли дізнались про смерть близької людини, або в день теракту на Всесвітній торговий центр, чи під час Революції Гідності в Києві. Спільним елементом між усіми цими спогадами, добрими і поганими, є те, що вони викликали у вас сильні емоції. Саме тому ви їх добре пам'ятаєте. Усі ми регулярно ностальгуємо. Неодноразово, мабуть, помічали, як конкретна пісня, запах або смак оживлюють щось в нашій пам'яті. Згадуємо близьких людей та виняткові події. Ностальгія пробуджує в нас позитивні емоції, посилює відчуття щастя та сенсу життя. А тепер уявіть, що протягом наступних 10 років кожен день життя буде схожий на інший. Прокидаємось вранці, йдемо до школи, університету чи на роботу, повертаємось додому, вечір проходить непомітно і настає пора йти спати. І так день за днем. Через 10 років усвідомлюємо, що у нас надзвичайно мало щасливих спогадів. Дивлячись на своє минуле з розчаруванням, замість приємної ностальгії, відчуваємо, наче втратили цілу декаду нашого життя. Що ж робити, щоб мати більше незабутніх моментів? Як створювати щасливі спогади? Вам доведеться свідомо додати деякі елементи у свої майбутні ностальгічні спогади. Власне, про такі компоненти у своїй книзі «Мистецтво створювати щасливі спогади» розповідає Мік Вікінг, котрий є директором Інституту дослідження щастя в Копенгагені. Автор визначив 8 важливих елементів, які допомагають нам створювати щасливі спогади. У цьому відео познайомимося з 3 факторами, серед яких не буде мови про матеріальну забезпеченість. Якщо ж хтось з вас переконаний, що лише добре оплачувана робота може принести щастя, то в кінці на вас чекатиме посилання на відео, в якому якраз намагаємося відповісти на запитання, чому гроші не приносять справжнього відчуття щастя. На початку ми згадували, що ви, мабуть, пам'ятаєте свій перший поцілунок. І ви точно пам'ятаєте перший інтимний момент з іншою людиною, або пам'ятатимете, якщо він ще попереду. Те саме відбувається з першим днем у школі, першою зміною місця проживання, першою роботою, першим побаченням, першим танцювальним виступом тощо. Для нашої пам'яті новизна є синонімом довговічності. Набагато краще запам'ятаємо незвичайні події та дні, коли будемо робити щось нешаблонне. Звісно ж, не будемо кожного місяця змінювати роботу чи школу, лише задля спогадів. Але однозначно варто, хоча б раз на рік, поїхати в місце, яке ніколи раніше не відвідували. Неважливо, чи це буде екзотичний курорт, нове місто в Україні, чи парк на іншому кінці нашого міста. Вечерюючи в ресторані, замість стандартної картоплі фрі та відбивної, не завадить замовити страву, яку ще не куштували. Так само можемо приготувати нові наїдки вдома для гостей. Це все лише приклади для натхнення, адже будь-яка новинка неодмінно запам'ятовується. Перший елемент створення щасливих спогадів – використовуйте силу новизни. Напевне, є пісні, котрі нагадують вам про важливу подію чи проміжок часу, наприклад, про останні літні канікули. Іноді специфічний запах або смак асоціюємо з Різдвом чи відвіданими бабусі та дідуся. Це все тригери, які знаходять у пам'яті щасливі моменти. Наша пам'ять працює за принципом асоціацій. Якщо свідомо збагатимо свої щасливі хвилини чуттєвими враженнями, вони міцніше закарбуються у пам'яті. Наступного разу, коли будете дуже щасливі, незалежно від ситуації, зверніть увагу на те, що ви бачите, чуєте або відчуваєте по тілу. Необхідно свідомо звернути на це увагу. Чим більше органів чуттів такі моменти активуємо, тим краще та довговічніші спогади запишемо у своїй голові. Другий елемент створення щасливих спогадів – залучіть свої чуття. У кожного з нас є певні предмети, які мають власну душу.
Це може бути, наприклад, підлітковий щоденник, старий лист від бабусі, альбом з вирізками журналів, автограф улюбленого співака або спортсмена, медаль за біг на півмарафоні. Для власника їх сентиментальна цінність набагато вища за матеріальну. Такі пам'ятки увічнюють щасливі спогади. Звісно ж, спогади також зберігають фотографії. Колись вони мали для людей більшу сентиментальну вартість, адже їх робили зрідка, проявляли та клали в альбом. Сьогодні ж цінність фото знизилася, тому що у нас їх тисячі. Кожного дня можемо робити сотню нових, фільтрувати та завантажувати в Інстаграм. Звичайно, такі світлини також підходять для зберігання спогадів. Але якщо хочемо створювати більше радісних спогадів, варто пам'ятати про фізичні речі, котрі випромінюють дивовижну ауру. Окрім цифрових знімків, напишіть щось власноруч або здобудьте рідкісну річ, пов'язану із приємною миттю. Такі магічні предмети для нас, як банк щасливих спогадів. Цей елемент автор книги описав як аутсорсинг пам'яті, тобто використання зовнішнього джерела, яке не дасть нам забути певні події. Дорогі глядачі, наш майбутній рівень щастя великою мірою залежить від здатності створювати нові позитивні історії свого життя прямо сьогодні. Тож давайте діяти, щоб через 10, 20, 30 або більше років, озирнувшись назад в часі, не було відчуття, що усі дні були однакові, а велика частка життя промайнула, наче в тумані. Ось ми й обговорили 3 з 8 елементів, які допоможуть свідомо створювати багато щасливих спогадів. Усі 8 описані в книзі Міка Вікінга, посилання на яку знайдете в описі під цим відео. Так як обіцяли, на екрані ви бачите відео, у якому відповідаємо на питання, чому ж гроші не приносять справжнього відчуття щастя. Запрошуємо до перегляду.